Артскандал. В Одесі знищили роботу харківського художника Гамлета Зіньківського. Його ще називають українським Бенксі. Мурал знаходився тут і виглядав ось так. 16 вересня його знищив цей чоловік. Зараз на місці мурала матюки, але це окрема історія. Головне ж питання – хто цей таємничий маляр? Над ним ламає голову половина міста. Редакція розбирає найхайповіші версії. Версія перша. Маляр – це комунальник або найманець мерії. Логіка така. Мурал Гамлета неофіційний, не погоджений із владою. Тож міська адміністрація нищить його як ворожий і позасистемний. Це була хороша робота талантливого художника. Котики вам подобаються? Ну рисуйте далі котиків у себе в туалетах, пожалуйста. Однак муралу було вже більше року. Чому ж його не чіпали раніше? Більше того, стіна навіть не комунальна. Це частина шпиталю. Нарешті, після скандалу у мерії самі проблеми і звинувачення у вандалізмі. Користі ніякої. Мэр дал поручение, мы оплатим его пребывание, приезд в Одессу и все материалы, с которыми он бы мог работать в нашем городе, и не только с этим муралом. К сожалению, в моем вот личном с ним разговоре он сказал, что мурал тот повторить прежний он не сможет, потому что он использовал ту фактуру стены, которая была на тот момент. Версія друга – сусід з іншим поглядом на стріт-арт. Мурал не подобався, от він його і знищив. Перевірити версію легко, просто розпитаємо людей на місці. От є фотка того, хто ізначально це робив, того, хто закрашував. Зараз я вам приближу. Це у вас є. От, видите, он с краской идет, с... Ну, это я за человека... Не знаете его, не видели? Я его здесь. Не видел. Я вот видел, когда портрет был. Я просто портрет заснял на мобильник, и все. А потом утром встал, уже вижу вот это. Ну, я тоже может, видел. Вы видели его здесь Нет. где-нибудь? Вообще-то он был не очень-то красивый. В городе рисуют красивые росписи, а здесь какой-то мужик непонятный. Это просто творчество. Чуєш? І ось таке він показує. Ця стіна – мій дім. Іру, просто ну, подивитися то, що він не содрав ні в кого. Це ексклюзив, розумієш? Такий от мужик? Татуїровка на руці, бачите у нього? Ні, не знаю. Не бачив. Ніколи не живе тут, так? Це не відсюди. Таємничого майнера ніхто не знає і не бачив. Значить, він не з місцевих. Версія 3. Мурал заради хайпу знищив сам автор. Минулого тижня роботу Гамлета зафарбували у Харкові. Поверх свіжої фарби незабаром написали матюки, так би мовити, для контрасту. Муро хрестили стіною срач, а Гамлет на тиждень вийшов до топу українських новин. Тепер у стіни срача навіть є свій інстаграм. Як тільки скандал вщухає у Харкові, аналогічна історія трапляється в Одесі. Мурал нищать, наступного ж вечора вже маємо свою одеську стіну срача з матюками. Їх пишуть на знак протесту прихильники стріт-арту. Гамлет знову у топі новин. Все куди більш банально, просто знайшовся якийсь очередний і все. А сказати, що дві роботи подряд испорченные мои, для меня это какая-то новость, для меня это вообще не новость. Моих работ столько закрасили и испортили. В моей-то жизни от этого ничего не меняется. У меня появились от этого коллекционеры? Нет. Я больше от этого делать стрит-арт? Нет. Ну, разве что единственное, что благодаря всем этим бесчисленным новостям оно чаще здоровается на улице. Вот и все. Мне действительно предложили полную помощь и сказали, назовите условия, даты, когда вам удобно, скажите, сколько денег, там, привезем, подделим, заплатим, вообще, только сделайте. Ну, это было приятно, но я не воспользуюсь этим предложением. Я не работаю с мэриями, я не люблю это. Знищити Мурал заради сумнівної слави могли і наші городяни. Існує і така версія. Вражені харківським скандалом вирішили повторити, нехай ціною самої роботи. Що ж маємо у підсумку?
В поліції досі думають, чи відкривати кримінальне провадження по статті «Хуліганство». Художник Гамлет став популярніший, а в Одесі нарешті сваряться через мистецтво та матюки у формі арт-протесту. Не гірша альтернатива політичним, патріотичним або кримінальним розборкам. Збитки лише в мерії. Нашу стіну срача треба зафарбувати. Редакція.